серпні 2023 року народний депутат України за сумісництвом власник великого будівельного та аграрного бізнесів вирішує звернутися до керівництва Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України з проханням надати його компаніям підряди з відновлення інфраструктурних об'єктів на 1 мільярд гривень. По областях я так почув. По об'єктах, Які далі мої дії, щоб я... Я не знаю, ви кажіть, які далі. Я почув, що для себе завдання. Я почув області, я почув Харківську, я можу одну вулицю. Я готовий любий регіон, ще раз повторюся, хочу вже підсумувати тут перед. Нам, то, що я говорив, ми реалістично кількістю людей і техніки під одиничку би зробили і освоїли, залежно від, звичайно, від складності робіт, залежно від того, коли можна до них приступити. Тому щось цей рік, який заділ хотілося бачити до наступного року, тому що по-іншому я людей не можу втримати. Люди об'єктивно десь там чують, що якась робота є, ну і є кадри, які тікають від нас, а ми просто придумувати, що вони там будувати будуть якісь тваринницькі комплекси, ми вже більше не можемо. Треба показати їм, що вони дорожники. Тому от в будь-які регіони, в ідеалі, щоб це був не один регіон, щоб це було ще б 2-3 якісь регіони, щоб ми могли розподілити людей і роботу. Ми заходимо, робимо по вказівки, паралельно доробляємо документи, там, які потрібні. Тобто от це те, що нам потрібно. Далі я точно хочу працювати в обоймі, в межах ваших, кого скажете, як скажете, щоб я розумів, з ким мати як справу. Ми ні з ким зараз не маємо справу, тоді мали з тими, до кого ми називали, далі сталося те, що сталося, все, ми зараз в контакті. Самі по собі так воно не повинно бути. Тобто дайте мені з ким мати справу, я хочу мати з ким справу, щоб бути забезпеченим роботою, підприємство працювало. Бачу, все дуже банально просто, як на мене. Добре. Є якісь перестороги, скажіть які, є потреба в чомусь перепровірити, перепровірити. Нічого немає, лише давайте резюмуючи тут по цьому питанню. Давайте я всередині команді пораджусь, як правильно, що воно там не тільки я і так далі, а так далі тоді я не знаю, тут кажете людину або якось це просто по-іншому. Я пораджусь всередині тоді. Ні, ну в мене як, я є керівник напрямку, людина з досвідом все знає. Йому просто він зараз не заходить, не до одного, не до одного. Звичайно, що треба, щоб ходив не я, щоб ходив він. Да. Він буде заходити. Нехай там воно, що це буде він за зустрічатися по робочих питаннях з кимось там ще по чомусь, чи просто коли йому можна прийти, до кого можна прийти, малюють карту дорожню і починають працювати. За два дні народний депутат зустрічається з топ-посадовцем Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України та підтверджує своє прохання отримати підряди на 1 мільярд гривень. На яку цифру можна розрахувати? Ми, відповідно, виходячи з того, що... А яку ви обговорювали там? Ви ж обговорювали щось? Ми говорили тоді ще раз, я вам це підтвердив, що я не буду нам просити більше, ніж один. От якби один, все, я би задовільнився до кінця року. Підконтрольна народному депутату особа зустрічається з топ-посадовцем Держагентства для обговорення подальших кроків щодо отримання компаніями нардепа підрядів на 1 мільярд гривень. Під час зустрічі, зокрема, озвучується розмір неправомірної вигоди до 5% від вартості контракта, яку нардеп обіцяє надати за сприяння в отриманні підрядів. Скажіть, там, ну, все-таки звернувся також до нас з тим же вопросом. Ми будемо з вами поговорити, тобто ситуація наступна. Тобто ми готові, готові співпрацювати, готові, в принципі, працювати і по цьому велику, ну, виконувати, тобто ми сяли, треба, це можемо зробити. Тут питання в тому, що мов якихось немає. Тобто, важливо, звісно, якісь там пропозиції від вас почути, якісь пропозиції. Ну, смотрите, у меня нет предложения, потому что у меня нет команды делать какие-то предложения. Ну, тогда давайте начать. Ну, как ваша подпись. Так, здесь. Это является там лицотки. Так. Идеальные. Там говорил про одиночку. А? Про одиночку говорил. Ні, ні про чого не говорили, а нам сказали домовитися. Ні, ні, ну я маю в виду про общую суму всіх контрактів.
Хорошо. Так, чему вообще взяли? Давайте, потому что я проворотный. Попадаем, не попадаем. Давайте, я не проворотный. Я такую почувствую, такую позицию разумела. То есть, правильно я понимаю, что видите, что есть действующие контракты, да, которые вот по ним вот эти три, да, а по единичке мы потом отдельно, или как? Ну, как вы скажете, как вам удобнее. Ну, не рассудите. Хорошо, да, мы готовы. Если то вы там поделитесь, вот сессия такая ситуация. Вот это манг, вот это потолок. 3-5. Хорошо, все, я понял. Окей, дайте мне время. Я там сегодня уезжаю, завтра, послезавтра буду в командировке, я по ней возвращаюсь, так? У меня там четкое понимание, что я понимаю, то есть не готов. Да, все, я понял. Делать там, закрыть там все вопросы. Народний депутат зустрічається з топ-посадовцем Держагентства та підтверджує умови співпраці, озвучені його довіреною особою. Ну, диви, що від мене. Можна довіряти повністю. Да, я просто тобі кажу, щоб ми там дозволили. Він сказав там 3-5%, це те, що він сказав. Але питання 3 чи 5, тому що я переговорив. Не скажи, все банально скажу. Нам критично потрібно робити. У мене консистка упала. Mm-hmm. Я хожу вже, я не розумію, що було сталося, йде перебігла чорна кіш. Якби ми розуміли, ми сиділи, говорили, що ми щось вийшли, що ми розуміли, без яких років, з якою ментальністю, нам бачили. Знаєте, я вже завтра нам дуже просіше сказати, пацани, давайте 50-50%, я готов. Коли я буду картувати це, я чесно готовий відкритися, повністю показувати відкрито. Що заробили, на тому болтані, сидіть хоч в мене свою людину, нехай дивиться, все прозоро. Заробляй, я буду робити. Ні, ну ти ж знаєш, так ніхто не буде робити, це неправильно. Ну тому що ви бізнес, у вас свої витрати, тут неправильно. Компанія «Пежок». Я сьогодні готовий, не знаю, на що йти, просити вас виручити. Життя довге, дай Бог. Я ж боронувач. І був, є, і надіюся, що буду. Да? Зараз ситуація обіцяна. Якщо є якісь там інші умови, кажіть. Я їх не називав. Теж не сказав. Я з ним не поговорив. Врешті-решт, кампанія народного депутата отримує підряд на будівництво інфраструктурного об'єкта та оплату у сумі 50 мільйонів гривень. Оговорені 5% винагороди, а саме 150 тисяч доларів США, довірена особа нардепа передає топ-посадовцю Держагентства у китайській шкатулці на паркінгу одного зі столичних супермаркетів. Я завтра скину прибуду. І є ж мені якісь вишення? Що? Блі, є там тобі хтось, щоб вишення, там є ж китайська якась, ну, трошки китайська супермаркетів. Ну, ми ж сюди такі нас. Нехай вийде, хтось забере, чи там, ну, щоб я там люди не відкрив. Нормально. О, це добре. Мені ж нужно. Давай, давай. Я приїду зараз на зустріч, мені вийде тільки до того, там чалуюся. Посадовець Держагентства телефонує нардепу та підтверджує отримання неправомірної вигоди у розмірі 150 тисяч доларів США. Алло. Алло, вибач, дякую. Вибач, будь ласка, так, перечекайте. Добре, розумію, що зайняті з вами, так? Вибач, будь ласка, і дякую тобі за шкатулку, там, ну, дещо більше, ніж потрібно. Китай чай випускає хороший. Так, да, чай, да, дякую тобі щиро. 21 листопада 2023 року НАБУ і САП повідомили чинному народному депутату та керівнику підконтрольної йому компанії про підозру у наданні керівництву Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, а також Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України неправомірної вигоди у вигляді грошових коштів. Дії осіб кваліфіковані за частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.